Аграрії Кіровоградщини зібрали 346 тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур, що становить 75% бажаного прогнозу. Погодні умови затримали початок жнив, проте це не завадило провести польові роботи. У 2023 році планується невелике скорочення виробництва ранніх зернових порівняно з попереднім роком, але це не має негативного впливу на внутрішню продовольчу безпеку. Попри зупинку зернової ініціативи, через війну та блокування портів зерносховищ Україна вдало експортувала 48,9 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур. Причому 72% експорту здійснено морськими шляхами. Зокрема, експорт Кіровоградської області продовольчої продукції склав на 355 мільйонів доларів США. Прогнозується зростання переробних потужностей області, що частково переорієнтує ринок на задоволення внутрішніх потреб. За це зазначила директорка Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської обласної адміністрації Валерія Фурманова. По фінансуванню маємо ряд державних програм. Перша і сама така популярна серед аграріїв Кіровоградщини – це доступні кредити 5-7-9. Кіровоградщина займає перше місце по обсягу залучених пільгових кредитів по Україні і вибрала 12% всіх цих пільгових кредитів з України. Аграрії залучили 3,3 мільярда гривень за державною підтримкою, доступні кредити 5-7-9. Скористалися 1067 аграріїв.